Привіт! Мене звати Роман Якобчук. Я запрошую вас на свій майстер-клас Best Practice Single Page Applications з React.js. Я не бачу сенсу багато розповідати про цей фреймворк. Він на слуху в IT-спільноті і, напевно, немає жодного фронтенд-девелопера, котрий ще б його про нього не чув. За допомогою React.js робляться як маленькі компоненти, так і величезні амбітні single-page аплікейшени з функціоналом, недоступним іншим фреймворкам. Це і нативні мобільні додатки для iOS Android, універсальні додатки, купа інших речей. Ми з вами розберемо, як не наступити на граблі, як будувати класичну архітектуру Flux для додатків на React, які є сучасні підходи до розробки архітектури React-додатків. Тож буду радий вас бачити на нашому майстер-класі 28 листопада.